Сьогодні працівники Нацполіції провели рейд з виявлення порушників карантину. У Кременчуці більшість підприємців вже зрозуміли серйозність ситуації і небезпеку, яку несе пандемія коронавірусу. Втім, дехто ще продовжує працювати. Саме в такі заклади сьогодні і завітали поліцейські з вимогою негайно зачинитися на карантин і або припинити діяльність, або перейти в режим онлайн. Здебільшого підприємці до вимог правоохоронців поставилися з розумінням. Для магазинів законом передбачено перехід роботи в режим онлайн і доставка товарів кожному покупцеві. Як же це здійснюється у Кременчуці? Ми закрилися на карантин, магазин Крючков, але рибалку ніхто не відміняв. Тому, в принципі, якщо комусь щось срочно треба, ми завжди можемо зробити доставку в будь-яку точку міста. Для цього ми написали телефон на дверях, і чоловік дзвонить. Є машина, сіли, відвезли. Спроса нет. Всі на рибалки, наверное, да. Під час сьогоднішнього рейду виявили небагато порушників. Здебільшого це ломбарди, які, згідно закону, є фінансовими, а не банківськими установами. Тому працювати під час карантину не можуть. Согласно постанови Кабінету міністрів номер 215 від 16.03.2020 года, ви повинні временно закритися на карантин. Закривайтесь? Да. Все, раді цьому. Сьогоднішній рейд, як то кажуть, останнє китайське попередження. Вже наступного разу порушники будуть притягнуті до адміністративної та кримінальної відповідальності. Сьогодні в Кременчуці групи поліцейських провели ряд роз'яснювальних рейдів для представників бізнесу та приватних підприємців, на дію яких введено обмеження режиму роботи. Особи, які грубо порушують діюче законодавство, будуть притягнуті за це до відповідальності. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.